та спеціалізованого ліцею-інтернату поглибленої підготовки в галузі науки. Ось у мене в руках державний акт на право користування земельною ділянкою. За ліцеєм закріплено майже 5 гектарів землі. Власником земельної ділянки є Хмельницька міська рада, а ліцей є правокористувач. Сьогодні на території ліцею здійснюється будівництво багатоповерхового будинку. Історія будівництва розпочалася ще з 2012 року, коли директор департаменту освіти Віктор Іванович Очеретянко звертався до голови обласної ради Дерикота з пропозицією будівництва житла для працівників галузі освіти, оскільки це питання не вирішувалося з об'єктивних причин, тому із-за відсутності земельних ділянок на території міста і управління освіти пропонує розглянути можливість виділення земельної ділянки під будівництво і саме на території ліцею. Відповідно, заступник голови обласної ради Василь Петрович Осадчий звернувся з листом до Павлишиної Валентини Миколаївни, тодішнього директора ліцею-інтернату, чи є така можливість. На що був дана відповідь директором ліцею на той час Валентиною Миколаївною Павлишиною, про те, що ця земельна ділянка, яка закріплена за ліцеєм, дозволяє будівництво житлового будинку без негативного впливу на навчально-виховний процес, оскільки ця земельна ділянка в навчально-виховному процесі не була задіяна і використовувалася. Після цього, в 2012 році, 26 вересня, відбулася сесія Хмельницької обласної ради, де було прийнято рішення про утворення конкурсної комісії з визначення юридичної особи, якій делегується право та обов'язки замовника будівництва. Є відповідно протокол засідання конкурсної комісії, визначений переможець конкурсу, і ним стало приватне підприємство «Діта» на будівництво цього житла. Був укладений договір, тристоронній договір про спорудження багатоповерхового житлового будинку, який підписав тоді голова обласної ради Дерикот, директор ліцею УЯВ. Я тоді вже виконував обов'язки, і забудовник, тобто виходячи із рішення обласної сесії міської ради. Хмельницька міська рада, департамент архітектури і містобудування надала містобудівні умови. Після цього в 2014 році, в листопаді місяці, відбулася сесія Хмельницької міської ради, де була надана згода на укладення договору суперфіції. Тобто ця земельна ділянка розміром в гектар і 30 сотих передавалася фірмі «Діта» в користування під будівництво житлового будинку. Після рішення сесії був укладений договір суперфіції про право користування. Цей договір зареєстрований в юстиції, складений акт про передачу користування частиною земельної ділянки. І знову ж після цього відбулася сесія Хмельницької міської ради про пайову участь. Ну, відповідно, цим питанням зацікавились правоохоронні органи, міська прокуратура, обласна, УБОС. Проводилась перевірка фінінспекцією. Фінінспекція звернулася в прокуратуру, визнала порушення чинного законодавства при будівництві, і обласна прокуратура направила лист в господарський суд міста Києва, а також в Хмельницьку обласну раду, Хмельницьку міську раду, Хмельницький спеціалізований ліцей, приватну фірму «Діта» для вирішення, для участі у судовому засіданні, який відбудеться в місті Києві. Коли засідання відбудеться, поки що невідомо, але остаточну крапку по цьому питанню має поставити господарський суд міста Києва щодо законності даного будівництва. Згідно угоди, яка тристороння укладалася, оскільки замовником будівництва є обласна рада і Хмельницький ліцей, то відповідно до цієї угоди 8% від житла мало надаватися Хмельницькій обласній раді, яка потім вже мала би розподіляти між працівниками соціальної культури. Перша черга – 60-квартирний будинок, друга черга – також. Тобто дві черги – 120-квартирний будинок. Скільки там буде черг далі? Може навіть і більше, тому що, наскільки мені відомо, там буде не один, а два будинки.